Тема приведення до ладу міжквартальних проїздів в районах висотної забудови у Смілі розглядалась на нараді з головами ОСББ. Адже є деякі ділянки вкрай пошкодженому стані. Це відповідальність переважній більшості міста, погодився міський голова. Але діяти потрібно спільно і планомірно. Перш за все, на ці роботи потрібні значні кошти. Якщо, зокрема, ми беремо 53-й мікрорайон, я ж знаю цей мікрорайон, ну, на ОСББ все покласти не можна, тому що ви там не при ділах. Ну, скажімо так, до деяких квартальних проїздів. Тепер ми, дивіться, плавно переходимо до... У нас в минулому році, коли ми розробляли проєкт ремонту вулиці Кармелюка, ми включали, скажімо так, міжквартальний проїзд від Арстри, да, і закінчуючи 40 років перемоги. Планували два проїзди, да? Да, два проїзди ті планували. Зрозуміло, що в цьому році ми плавно перейдемо до не на часі, да, асфальтування і все інше. В цьому році, на жаль, чи на щастя, з одної сторони, я погоджуюсь повністю з рішенням уряду, держави, Верховної Ради про те, що всі кошти з грошового забезпечення військовослужбовців, тобто військове ПДФО, забрані до державного бюджету. За 2022-2023 рік зрозуміло, що ми ці кошти всі не витрачали там кудись 133 мільйона. Ми знову ж таки надали різними родами субвенції Збройним силам України і силам оборони нашої країни. У 2024 році більше 20 мільйонів знову ж таки ми надали Збройним силам України. Цих коштів немає. Ми на сьогоднішній день маємо дефіцитний бюджет на 2024 рік. Що буде з програмою підтримки ОСББ на 2025 рік? Чесно, не знаю, дівчата і хлопці, що сказати. Ну, я кривий душою не буду. Я не знаю, який буде бюджет на 2025 рік. Тобто, якщо у нас раніше сплачувала ПДФО до нас в місто, зараз ці податки сплачуються до державного бюджету, в місті залишається 0,0. Тому, ну, який буде бюджет 2025 року, я відверто не знаю і не можу сказати. Те, що в цьому році захисників України, ви правильно сказали, Небесної Сотні ми зробили, там, вулицю Орлова. В цьому році ми вулицю Мічуріна доробляємо з минулого року. Капітальні ремонти доріг на цей рік не передбачені на жодній вулиці. Ну, тому що не за того, що там чи не хочеться. Ну, моя суб'єктивна думка, пропорційно все потрібно робити. Як підтримувати Збройні Сили України, так і утримувати місто. Тому що через, ну, певний період часу всі спитають, і в тому числі я себе спитаю, що ти зробив за 5 років в цьому місті. Да? Пропорційно ми старалися виконувати цю якусь пропорцію, допомагати Збройним силам України щось робити в місті. На сьогоднішній день, ну, ситуація складається отака. Також торкнулись і питання міської програми підтримки ОСББ з бюджету громади. Звертаюсь до всіх вас. Да, в минулому році була можливість, трішки там допомогли. Не на значну суму, але скільки там, загальному півтора мільйона гривень в минулому році профінансували. В цьому році не профінансували. Багато хто з вас до мене або до моїх заступників йде, в того дах, в того каналізація, в того вода, в того ще щось інше. Давайте приймемо спільне рішення. Ну, моя суб'єктивна думка. Ми всі живемо в вуликах. Ну, якщо програма ОСББ, ну, от, земельні ділянки, я дякую всім ОСББ, які оформили земельні ділянки і сплачують орендну плату за землю в місто. За минулий рік ми отримали 29 тисяч 500 гривень за рік від ОСББ. В цьому році отримали 59 тисяч за неповний рік, да, за 7 місяців, скажімо так. 59 тисяч. Ну, це капля в морі, зрозуміло, що за ці кошти ми нічого не зробимо. Да? Ну, відверто. Давайте приймемо рішення. Я окей, погоджуюсь, міжбудинкові проїзди і квартали. Я багато з ким спілкувався, в тому числі там. Не може так бути, що в когось тариф 2 гривні, а в когось 5. Зрозуміло, що ви будете звертатися там до органу місцевого самоврядування, до нас, за ремонтом даху, за ремонтом труби, за ремонтом ще чогось. Ну, яка пріоритетність визначити, в кого гірше, в кого краще? В кого тариф 5,50, чи в кого тариф 2,50, чи в кого 7,50? Чи хтось, вибачте мене, 10 років як ремонтує сам дах, а хтось нічого не ремонтував. Когось люди, я не звинувачую вас ні в якому разі, тому що робота з людьми – це дуже тяжка робота. В когось люди сплачують, а в когось не сплачують за плату за утримання будинку та прибудинкової території. Що будемо робити? Я согласен, що треба підтримувати ОСББ і по програмі підтримки. Як визначити пріоритетність? В когось 2,50, в когось 5,50, в когось течуть труби. Треба труби ремонтувати чи не треба? Це все треба не так, ми це зібралися і зробити. А це треба часно, це все. Звичайно, один місяць.
і пробалакувати з людьми і людям пояснювати, що якщо люди хочуть щось, то даром нічого не буває. І люди це розуміють. От. І я думаю, що просто треба, я не знаю, хто там проведе чи не веде, як по цим двом питанням, які там написали завдання. І по цьому, я думаю, що ніхто ж не обстежує. Дивіться, ми свої будинки обстежуємо. А інформацію має управління ЖКХ про стан наших будинків? Немає. Якщо раніше ми паспорти готовності здавали, зараз же ж ми їх не виготовляємо і не здаємо. І ніхто не знає ніякої цієї інформації про наш будинок. Про які можемо ми говорити пріоритети? Правду ви говорите? Люди думають, що якби йому все було, то все було безкоштовно. Безкоштовно ж нічого не буде. От, або вони стають і самі роблять, або вони здають на це гроші і наймають людей. Тому треба організувати роботу нашу спільну. Влади і ОСББ. На нараді погодились, що поки кожен мікрорайон опише свої нагальні проблеми території і конкретних будинків. Вони будуть узагальнені та складений певний список з планом вирішення цих питань. Давайте якось узагальним, давайте зробимо якусь, щоб була загальна картинка по всьому місту, по всім будинкам. Тоді ми будемо бачити, що де треба зробити. Якщо там тариф 2,50 і вже криша розсипалася, ну хай вибачають, якщо в їх тариф 5 гривень чи 7 гривень, і та криша розсипалась, то я думаю, що треба робити там, де 5,7 гривень, а не там, де 2,50. Обов'язково писати 10 пропозицій, а скажімо, наприклад, особливо важливі для всього мікрорайону, ну, в розмірі 5 пропозицій. Ну, дивіться, Ольга Іванівна, будуть пропозиції той мікрорайон, збираємося ініціативною групою, я готовий. Сіли, обговорили, визначаємо пріоритетність. Є пропозиція прекрасна. От Кердана Євана, давайте обсудимо. Наталася, підтримую вашу пропозицію. З приводу координації движень і всіх проблем ОСББ через управління житлово-комунального господарства. Євген Олександрович, будь ласка, давайте вислухаємо пропозиції людей раз в тиждень, раз в місяць. Я підтримую. Виїжджати на мікрорайони, управління, якщо треба, управління архітектури, ЖКХ, якимись комісійними обстеженнями і чесно, правдиво казати людям. Тут можемо підсипати щебенку, а тут треба асфальт, цьому воду не зробити. Ну, але це буде чесно. Тарифи будуть збільшуватись, бо збільшується вартість складників тарифів. Тому будинки так само не можуть утримуватися на тарифах трирічної давності. З розумінням відношуся, ну ми ж також, ну, як ви затверджуєте тарифи, так і не затверджуєте. Да, ну, те саме водопостачання, теплопостачання. Ну, слава Богу, що по теплопостачанню є меморандум держави на непідвищення послуг. Знову ж таки, двічі вже чіпляли за часом. 60 чи 8. Я кажу за теплопостачання. Я кажу за теплопостачання. Я кажу за теплопостачання. Діє меморандум, держава на себе взяла зобов'язання погасити нашим теплопостачальним підприємствам різницю в тарифах. Різницю в тарифах між газом, да, і між фактичним тарифом на послуги з теплопостачання. Я вам сьогодні називаю цифру, скільки держава винна нашому теплопостачальному підприємству за ці 3 роки, поки діє меморандум. Якщо помилюсь, ви представники теплокомуненерго мене поправили. На сьогоднішній день, чи на перше число минулого місяця, було 37 мільйонів. Наше теплопостачальне підприємство отримало 0 гривень, 0 копійок з державного бюджету по різниці в тарифах. Водопостачальні підприємства не підпадають під меморандум і різниці в тарифах хоча б віртуальні на папері немає. Да? Добре, що є позиція уряду, позиція НАК «Нафтогазу», «Нафтогазтрейдингу», що ми не враховуємо при укладенні договору на наступний опалювальний сезон на закупівлю природного газу, враховують нашу заборгованість, ну, різниці в тарифах, нам не викручують руки, скажімо так, за те, що ми сплатили борг за газ, інакше ми не підпишемо договір на постачання природного газу на наступний період. У нас борг за газ прирівняний різниці в тарифах, тобто ми йдемо там плюс-мінус нога в ногу з часу. То водопостачання так підняли. І знову ж таки, ну, я кажу вам відверто, і сьогодні дивлюся в очі, і це не крайній раз. Поясню чому. Яка в нас ціна була електроенергії в тарифі тому, що нині діє? 5,70. На сьогоднішній день ціна на електропостачання для юридичних осіб, зокрема для ОДЄО, коли у нас для приватних споживачів стала ціна, і то, ну, ми з вами всі жили по 1.68 гривні, сьогодні живемо по скільки там? 4.20 чи 4.19? 32. На сьогоднішній день ОДЄО сплачує за 1 кВт електроенергії 7 гривень 90 копійок.
без розподілу електроенергії. Добавляємо розподіл, виходимо за 8 гривень. 8 гривень за 1 кВт. Основна складова в тарифі нашого водопостачального підприємства – це складає електроенергія, яка у валових витратах складає, здається, 27 чи 29%, якщо я не прав. Тому ми ж не споримо, і люди ваші, я впевнений в тому, що не спорять, підняли ціну на електроенергію, всі мовчки платимо по 4,32. Да? Підняли ціни на ОСББ. Я уявляю, що ви переживаєте в себе в будинку, я голова ОСББ і всі інші. Так само ми переживаємо в себе ціни на воду і на тепло вистачає на всі інші. Тож зустрічі з головами ОСББ загальні чи по мікрорайонах міська влада обіцяє проводити на регулярній основі. Будуть спільно визначатись в пріоритетності вирішення проблем.